Умонтируем USB для зарядки видеорегистратора в плафон освещения, а в якості донора використаем китайскую зарядку. Хай. Всем привет, родом привет. Сегодня мы будем подключать наш регистратор с помощью такого вот шнура до системы. Цей шнур длиною 25 сантиметрів. Хочу його підключити ось сюди. Бачимо, я зняв кришечку. Отут розполагається наш регістратор. Дивимося. Наш кабельок якраз достає сюди. Обалдено. А то вічно висить, що-то болтається. Це ерунда. Зняв ось цю кришечку. И в этой плоскости хочу сделать зарядочку. Зарядочка у нас будет такая вот китайская. Я сердцевину уже вытянул. 12 лучей вход, 12-24 вольта, выход 5 вольт, 2 и 1 ампер. Made in China. То есть вот такая штучка, как это вот так вот. Будемо сейчас колхозить. Нашу зарядочку будем підігнувати до освещения, так как тут плюс постоянно есть. Ну а минус возьмемо на массу бросимо. Так что, поехали. Обрізав я наше зеркало, щоб нормально підключити два кабеля. Дивимося, що ми маємо тепер. Перший кабель.
другий кабель. Хоп. Тоже есть. Заглушка наша. Хоп. Все. Есть. Единого наш провод на видеорегистратор. Ситуация такая. Вот тут между четвертым и пятым контактом треба ставить перемычку. Вернее, сопротивление 18 кОм. А то включается режим зарядки без подзарядки телефона. Тобто режим зарядки — це коли він просто заряджається, а не показує. А режим подзарядки — коли і знімає, і да, і знімає, і заряджає. Так що під'єднував наш регістратор, виключається регістратор. Не хоче знімати. І переходить в режим зарядки. Так що будемо в наступному відео будемо ісправляти вот эти вот. Хотів би вас совета спитати. От дивіться. Вот это вот гнездо сделав USB. Тут світиться 4 діодика. Діодики підключені, получается, напряму до акумулятора. От виключаємо світ, вони горять. Видно. І вони горять постійно. Не знаю, оставлять чи не оставлять, чи тут тумблер зробити, чи їх взагалі убрати. Чи брати 3.1 оставити. Да, ночі прикольно, видно, куди втикати, але вибачте, я регістратор підключу, я і забуду про нього. Та другий буде свободний. Ну, я кажу, я сюди лазитиму раз в місяць максимум. Ну, як ви думаєте, як би ви зробили на моєму місці? Так, а поки що в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока.